Розкрито подробиці низки операцій та цілей українських підрозділів Головного управління розвідки в Судані. Про це повідомляє видання Wall Street Journal. За даними журналістів, правитель країни Абдель-Фаттах Аль-Бурхан звернувся до України з проханням про допомогу через переважаючі сили повстанського угрупування сил швидкого реагування, що має підтримку у так званої Росії. Перша група українських військових у складі 100 бійців прибула до Судану на чартерному літаку у середині серпня минулого року, складаючись переважно з бійців підрозділу «Тимура» Головного управління розвідки. Основним завданням розвідників стала евакуація Абделя Фаттах Аль-Бурхана зі столиці Хартума, оточеної бійцями сил швидкого реагування. Після вивезення лідера Судану до місця розташування українських бійців, Аль-Бурхан вирушив до Порт-Судану, контрольованого урядовими військами, звідки планував подорож до Ірландії для зустрічі з президентом Зеленським. Після успішної евакуації лідера країни, бійці Головного управління розвідки зосередили свою увагу на витісненні повстанців, що отримують підтримку від російської усім відомої приватної військової компанії. Керівник групи у Судані, 30-річний офіцер Головного управління розвідки, відомий як «Кінг», розповів про відмінності між війною на Донбасі та місцевим конфліктом. За його словами, обидві сторони бійців не обмундировані, стріляють, тримаючи зброю над головою. Частина суданської армії була невмотивованою та не отримувала зарплатню протягом місяців. Бійці не носили ідентифікаційних знаків, що часто призводило до випадкового так званого дружнього вогню. Використовуючи слабкість повстанців, українські військові зосередились на нічних операціях з використанням пристроїв нічного бачення та дронів. Операції розвідників розпочиналися о 20:00 та завершувалися до світанку, дозволяючи бійцям повернутися непоміченими. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.